Виставка стала не тільки майданчиком, де демонструється сучасна техніка, сучасна зброя, але і центром, де відбуваються зустрічі високого рівня професіоналів, які обмінюються своїм досвідом, своїми знаннями. Наш оборонпром сьогодні випускає зброю і військову техніку яка є одним із найкращих в світі. Тому що вона проходить випробування не на стендах і полігонах, а в бойових умовах. І оцей пістолет знаходиться в Турції, в мене спеціально на прийняття на 100% наших військових з Гелеза. Альфа, берете? Альфа, поки не знаю, що це вкруг. Знаєте, ми взяли тому, що ті условия Міністерства оборони. Здоровенний, звісно. Ну, оцей більше нравиться їм. Надо він попробуйте по удобству. Для сравнення 17-й. Ні, ну це ж лежить в руке лучше, звісно. Он намного легче йде, ніж 17-й у нас на сьогоднішній день. Значить, баланс. Він іде в такому цвіті, чорний, жовтий, а до цієї форми, що зараз у нас на вооруженні, його не видно зимою. Ви йдете зимою з оцим, ну, зрозуміло, ви розумієте, да. Вас видно, бо знає куди. Без полома. Або то, коли планується, додати камери відеофіксації, програмне забезпечення, і ми можемо мати абсолютний контроль за всією цією трасою. Представники, які безпосередньо технології, це зараз що, Житомирська траса? Так. Київ-Житомир, це траса, так? Система дозволяє знімати номерні знаки, інтегрована з радарами, що дозволяє фіксувати перевищення швидкості, фіксувати автомобілі як по перевищенню швидкості, по порушенню правил дорожнього руху, так і в потоці. Фіксує номерні знаки, тобто якщо машина в розшуку, то... Так, так. Також система оснащена відеокамерами над високою роздільною здатністю. Так, це 30-мегапіксельні відеокамери, що дозволяють нам видавати зображення чітке, покриваючи великі простори і давати ту необхідну інформацію для загального розгляду якоїсь детальної справи.